Заходи. Раз, енот. Два, енот. Оп. Раз, енот. Два, енот. Зараз їм по 10 місяців, ну, майже по 11. На даний момент у нас проживає 5 єнотів. Зараз ви бачите тут двох хлопчиків, це є Степашка і Сірко. Коли я ходив в зоопарк, найбільше, хто мені сподобався зі всіх звірів, це були єнот. Вони отак брали ручками їсти, в них руки такі були приємні, дуже теплі. От, я собі сказав, не знаю як і коли, але в мене точно з'явиться колись єнот. Пізніше, коли я познайомився зі своєю дружиною, то в неї також улюблена тваринка була єнот. Молодь дуже багато приходять, щоб познайомитися з тими тваринками. Так само це дуже корисно тим людям, які хочуть завести вдома єнота, і вони можуть побачити, що таке єнот насправді. Тому що, як правило, люди дивляться різні відеоролики, от, різні нарізки з єнотами, і там показано саме такі самі цікаві моменти, самі позитивні моменти, але утримання єнота має і свої якісь там інші сторони. Ось, і ми людям, ну, розказуємо, показуємо знайомим, як з тою твариною. І поки не надуріються перших там півгодини вдома, вони не можуть спокійно ходити, так? Не можуть спокійно ходити, вони не можуть, вони можуть і то скакати, і то задиратися, мусить далі мені спати. От. Що за новий рік настав? Це м'ясоїдні тварини, і їм потрібно обов'язково в раціоні мати м'ясо, рибу, фрукти також обов'язково, овочі. Коли вони були маленькі, по місяцю часу їх потрібно було годувати що 3 години по режиму. Потім, коли вони стали доросліші, вони вже самі свій раціон і свої години харчування, вони самі собі їх встановили, тому що єнот не переїдає, в нього є міра в їжі. Вони ще маленькі, вони ще щенятка, тому що їм ще року немає. Тому вони такі енерджайзери, які гасають і все переведуть. Так, так. Нототерапія, це ми подивилися, що є таке слово. Це як звичайно, як є от анімалотерапія, зоотерапія. Щоб, ну, кожна тварина вона щось дає. Як так там кіт дає, пес там тиск нормалізують. От, і ну, це скоріше такий, як антидепресант.